Ми приїхали в Мономаре. Це такий аквапарк невеликий в місті Мунгайм на Рейні. Бабулька наша плаває. Клас. Там десь Люксик з цієї гірки має з'їжджати. А там десь наш тато з Устимчиком. Устимчик! Зараз покажемо, як Устимчик буде з'їжджати. Денисик з'їхав. Зараз. Тато, відійди, попробуємо Устимчика засняти. Отак він сам залазить, це ж він так, не знаю, разів 30 точно так з'їжджав. Я так з'їжджаю, я так... Класно, Устимчик, класно! Денисик, клас! Ще йдеш? Ось такий, так він виглядає. Такий, це для масам, найменше діток, тут дуже-дуже не глибоко, там Денисик, бух! То не чіпай, хай сам. Давай, Стивчик, давай, Хіця, давай. Та він сам. Фу, отак. Клас! Денисик, не з'їжджай, ну. Денисик, не їдь за ним. Так, там ще є великі басейни, не знаю, чи ми там де підемо. А там джакузі, нікого немає. Ну, це вже кажу відео. А це Устимчик.